Нещодавно вийшли новинки iPhone 16 і iPhone 16 Pro від Apple, і більшість людей буде цікавитися саме минулорічними флагманами 15-ї лінійки, бо вони стануть ще дешевшими. Тож давайте дізнаємося, які зараз iPhone найцікавіші, а поки приготуйте для себе щось смачненьке, ну а ми починаємо. Pro-версію більш-менш зрозуміло, а ось з базовою трішечки складніше. Почнемо з того, що Apple вже нарешті привела в порядок всю свою нумерацію процесорів в базовій 16-й A18, в Pro-версії A18 Pro. Тобто тепер більш зрозуміло, яка різниця між ними і цими процесорами, бо раніше було якось дивно, спочатку що базово, що Pro мало однаковий процесор, потім пішло щось дивне і Apple таки вирішила, давайте в Pro-версію вставляти нові процесори, а в базові залишати минулорічні. Тобто, якщо хтось не знав, то в iPhone 14 був процесор A15, в Pro-версії A16. В 15-й лінійці Apple вперше показали в Pro-версії процесор A17 Pro, тобто з тієї лінійки починається відчутна різниця між ними по процесорах. В цілому, з виходом 16-ї лінійки iPhone 15 Pro став ще більш привабливим, адже суттєвої різниці з новинкою немає, а ціна буде набагато нижчою. Єдине, що ви не отримаєте, це окрему кнопку під камеру. Як на мене, це невелика втрата, бо я чесно не бачу сенсу в цьому і я не думаю, що ця фішка стане популярним, як нам показали в Apple. Адже нещодавно я робив огляд флагмана Sony Xperia 1.6 і там якраз була ця кнопка під камеру. І вона не викликала стільки ажіотажу, як це було в Apple. Можливо, я і помиляюся, і Apple через рік нам ще покажуть декілька фішок з цією кнопкою, і ми вже не будемо уявляти життя без нього. Але для прикладу є один дуже крутий аналог для iPhone 15 Pro. Для прикладу ви можете запрограмувати Action Button на відкриття камери з меншим функціоналом, але все ж таки. І використовувати кнопки гучності для того, щоб фотографувати. Якось так, користуйтеся. Яка різниця між ними, якщо порівнювати напряму? У iPhone 16 став трохи більший екран 6,1 дюйма до 6,3 за рахунок зменшених рамок. В Pro Max 6,7 до 6,9 дюймів ще трохи і буде як маленький планшет. Чи відчутна ця різниця, за якою треба все кинути і купляти 16-й? Не думаю. А по всьому іншому покращень або немає, або вони взагалі мізерні. Ще покращили ультраширик з 12 мегапікселів до 48 для того, щоб записувати якісне відео для Vision Pro. Трохи збільшили батарейку і Apple заявляє, що Max-версія має найкращу автономність з усіх iPhone. Знову ж таки, чи потрібно оновлюватись на iPhone 16 Pro за такі оновлення? Єдина відчутна різниця між ними – це процесор. Тут буде вони A18 Pro, що звичайно краще за попередника, і FPS буде більше в іграх. А дивлячись на те, які зараз ігри виходять взагалі у Apple, то є куди діти цю потужність. Оперативної пам'яті що там 8 ГБ, тож в цілому, якщо ви вагаєтеся щодо покупки Pro, можете сміло брати 15-ту версію, бо різниця між ними не така вже й суттєва. А нові функції Apple Intelligent отримують обидва смартфони. Взяти 16-й ви можете тільки, якщо у вас дуже старий iPhone. Для прикладу iPhone X, XS, XR, 11 і ще десь в цих роках, і треба оновитися. Або якщо ви хочете взяти для ігор, то як я казав раніше, це також дуже хороший варіант. Також запрошую тебе приєднатися до свого телеграм-каналу, там дуже багато цікавих новин зі світу технологій, там є все та навіть більше, тож приєднуйся, не зволікай. І також запрошую тебе приєднатися до спонсорів цього каналу, навіть найменший рівень допоможе мені значно покращити якість відео. Дуже дякую, якщо ти це зробив. А щодо звичайного, тут набагато більше дисонанс. 16-та версія майже нічим не відрізняється від 15-го. Я би навіть сказав, що окрім дизайну нічого нового. На жаль, Action Button в 15-й версії вже немає, тож ви не зможете використовувати той крутий аналог, про який казав раніше в Pro-версії, але все одно, як на мене, ви багато і не втратите. Екран та камери без змін, взагалі нічого, про 120 Гц взагалі мовчу. Єдине, що вони покращили, це батарейку, вона стала більшою, але у світі Android це як кіт наплакав. Але з iPhone ніби як по ємності одна з найбільших. Оперативну пам'ять у 16-ї версії збільшили з 6 ГБ до 8, і звичайна версія також буде мати всі фішки Apple Intelligent. Процесор значно покращився, як нам розказували в Apple, оновили з A16 до A18. Але по суті це A17, якого перескочили задля того, щоб саме в 16-й лінійці була видна різниця. Звичайній A18 в Pro A18 Pro, а не як це було раніше. Якщо ви розглядаєте тільки звичайну версію, а Pro одразу відкидаєте, то може і не варто. Бо можна звернути увагу на дуже крутий варіант, це iPhone 14 Pro. На жаль, 14 Pro не отримує нові фішки Apple Intelligent, що і 15, до речі, бо там вбудовано 6 ГБ оперативної пам'яті, коли як на це виявилося треба 8
ГБ. Порівняно з 16 14 Pro екран майже такий самий, тільки співвідношення трохи більше і адаптивний екран на 120 Гц. От вже на цьому можна і завершувати, бо адаптивні 120 Гц це щось. Камери також по суті однакові, основний чуть-чуть краще по характеристиках, так само з ультрашириком. До того ж у вас ще й буде і телевик, де ви можете робити класні знімки в зумі, без втрат якості. Процесор тут також хороший, не дивлячись на те, що минуло 2 роки з моменту його випуску. Адже це такий самий процесор, який у iPhone 15, це A16. Правда, я тільки що згадав, що в iPhone 15 процесор трохи забущений, але це не настільки відчутна різниця. І також, що вже є трохи дивним, це те, що iPhone 14 Pro це єдиний iPhone з усіх згаданих, який має роз'єм Lightning. Усіх інших вже давно USB Type-C. Добре, ми порівняли всі ці айфони, подивилися на їхні плюси та мінуси, і тепер залишилося саме цікаве питання, що ж там з цінами? Якщо зайти на Є-каталог, то можна дізнатися, скільки коштують всі ці айфони у різних магазинах. Що саме цікаве, iPhone 16 та 16 Pro тільки вийшли, а в Є-каталог вже можна дізнатися приблизну ціну з різних магазинів. Давайте якраз всі ці айфони закинемо у порівнянні і подивимося всю цю різницю. В самому верху ви можете побачити діапазон ціни, і вони дуже сильно різняться. Звичайно, iPhone 16 Pro коштує найдорожче, потім іде звичайна 16-ка. Що саме цікаве, iPhone 15 Pro по діапазону майже однаковий зі звичайним 16-м. Навіть в деяких магазинах є й дешевші пропозиції. За цю однакову суму iPhone 15 Pro буде набагато краще. Йдемо далі, iPhone 15 по діапазону непоганий і ще дешевше за моделі, які були раніше. А ось iPhone 14 Pro зараз якраз як 15-ка, і як на мене, 14 Pro зараз найкраща пропозиція. Також в порівнянні ви можете обрати тільки відмінності і ще детальніше переглянути характеристики. Як бачимо, різниця між новинкою і минулим поколінням не така суттєва. До того ж, якщо спуститися в самий низ, можна подивитися на динаміку цін в середньому, що дуже зручно для того, щоб остаточно визначитися з моделлю. Посилання я залишу в описі під цим відео. Що ви думаєте про новинки від Apple і які плануєте обрати? Чекаю вас у коментарях. І дякую вам за перегляд, поставте лайк, підпишіться на цей канал, це зараз дуже важливо. А з вами весь цей час був Андрій. До зустрічі!